when distant bells calling, the morning old beacon dissolve in the chaos fog. Chaos was inevitable. Signs aligning themselves as a new omen. Havoc is upon the lands, and the history will be written with the blood of the vanquished. As the stars withdrew and the darkened the skies, evil lurked in the obscurity, whiskey's twisting and corrupting soul. The gods themselves watched silently as the disciples prepared their meals for their task ahead. Chaos has begun anew. Four realms would wage war, sealing the fate of their races and ensuring the existence of their gods. Brethren, Prince of Darkness, Monarch of the Legions, Occident, Wartan, Guardian of the Secret Forge, and God of the Mountain Crowns, Mortis, Creator of Plague and Pestilence, Master of Undead Hordes, the High Father, God of Light, Realm Protector of the Empire. Humans should not venture out in the dark ages to come, as many will die and blood will flow relentlessly upon the battlefields, for it is their victory in battle who writes history. Вітаю вас, друзі, у огляді цієї старенької тактичної стратежки, в яку ще навіть наші пращури бавились за своїми слабенькими ЕВМ. Звісно, я жартую, які там ЕВМ у 99-му році. Вже півроку, як вийшли Heroes Mandate Magic 3, та вже рік, як вийшов неперевершений StarCraft 1. Проте диски гідно конкурували з цим усім і програли лише своєму нащадку, другій частині серії. Тож, ця гра є прародителькою багатьом відомої Disciples 2, і саме тому волею долі першій частині судилося назавжди залишитись у тіні свого нащадка. Зазвичай ті, хто добирається до першої частини Disciples, не витримують через графіку. Я вас розумію, в мене було таке, але я пройшов це випробування, і Disciples перші відкрились мені у всій своїй красі. Насправді це як з дівчатами. Якщо дозволити таку аналогію. Якщо зразу не вестись на зовнішність, то можна знайти дівчину у толстовці у бібліотеці доволі таки милою. Я хочу вам показати, яким був первозданний світ Невендару, і яким побачив його Патрік Ламберт, коли малював модельки до другої частини гри. Бо насправді зовнішність всіх його персонажів робилась по прототипам іще з першої частини. І якщо придивитись до них покраще і побільше, то виявиться, що багато з них доволі симпатичні. Тож, за цією аналогією, Disciples 1 – це минуле дівчини-суперзірки,
так званої Пром Квін. Вона ще юна школярка, вона розумна і гарненька, але вона ходить без мейку, в худі, з брекетами, і на неї не звертають увагу в класі через високу конкуренцію всяких модниць. Та прийде час, і вона стане королевою випускного балу. А поки що, давайте просто заліземо у DeLorean і відправимось у 99-й. Там ми присядемо з нею поряд і зацінимо, що саме вона читає чи малює. Почнемо відразу з техсупорту. Бо будуть такі, хто не додивиться цей огляд, скачає гру, почне пробувати, і тут раптом гра через пару хвилин вилітає на робочий стіл. Що таке? Це лікується дуже просто. Клацаємо правою кнопку миші по ярлику запуску, викликаючи контекстне меню. Далі обираємо властивості, переходимо на вкладку сумісність, і тут ставимо галочку на Windows 98. Я думаю, що це неправильно розповідати про першу частину відразу по дефолту, орієнтуючись на тих, хто вже грав у другу. Тому я все ж пару хвилин покажу та поясню базовий геймплей для потенційного новачка. Або ж можете самостійно пройти туторіал. Він тут в наявності. Так, зараз оберемо якусь мапу. Ігрових фракцій тут всього 4. Люди, гноми, демони та мертвяки. З ельфів, на жаль, пограти не можна, вони тут є, але тільки як нейтрали. Покажу на імперії. Вони ж люди. По центру вибір аватарки, їх малював не Ламберт, але вони теж круті. Зліва вибір класу. Їх тут 3. Лорд Воїн, Лорд Маг та Гілд Мастер. Які їм притаманні властивості, потім самі почитаєте. Також від лорда залежить те, який у вас буде герой, його можна змінити, але це на початку гри дорого по золоту. Справа вибір складності. Якщо ще не вмієте грати, ставте норму або навіть легко, якщо перший раз граєте. Це наша столиця імперії. Середньовічна фортеця західного типу із замком, лицарями, священнослужителями, магами, інквізиторами, мисливцями, навідьом і все таке подібне. Місто охороняє суперархангел Мізраель, який вб'є будь-кого, хто сюди сунеться. Набираємо 3 бійця у загін. Саме стільки лідерства зі старту у нашого героя на початку гри. Візьмемо пару воїнів на перший ряд та одного цілителя на другий ряд. Класична та комфортна RPG-модель. Хтось б'ється та танкує, хтось лікує позаду або стріляє, хтось масово накриває спелами або контролить. Згодом наша маленька армія буде ставати більше, набираючись досвіду прокачуватись у зовсім інших бійців все крутіше і крутіше. І в кожного бійця ще й зазвичай буває пару-трійку варіантів розвитку. Все це вигідно відрізняє прокачку Disciples від банального єдиного грейду героїв меча і магії. Отут в налаштуваннях виставте собі швидкість прокрутки норму або навіть повільно, якщо у вас дуже швидко. Я пам'ятаю, тільки я встановив гру, то в мене зразу так їздило, як скаже на екран. Напевно, гоблінів. Вони тут у грі самі більші нікчеми, за яких дають в нагороду сущі копійки досвіду. Завжди краще пошукати більш релевантні цілі, якщо вони нічого не охороняють. Зацініть, в мечника у перших Disciples є щит, на відміну від другої частини гри. Тут взагалі в багатьох щити, в кого їх немає у другій. Ви собі уявляєте, щоб у реалі піхтура без щитів билася? Зразу б стріл вхопила. А це що означає? Правильно, Disciples 1 реалістичніше. І це плюс 1 бал в скарбничку за реалістичність. А хто під час бою був уважний, міг помітити, що кнопочки оборонятися немає. Через це бої простіше проходять, вони швидше економлячи ваш час. Але на практиці виживати стало складніше.
бо деякі вороги просто ваншотують і ніякий хіл не спасе. А це що означає? Правильно, плюс 1 бал в скарбничку на рахунок Disciples 1 за хардкорність. А це вікно дипломатії. Наразі в нас союз із дварфами та війна з мертвяками. Тут же ж можна торгувати, продавати та купляти заклинання, предмети, заключати союзи, розривати союзи, інколи це буває корисно. От, наприклад, якщо я розірву союз з дварфами і буду нападати на них, то рано чи пізно лояльність мертвяків до мене виросте, і я зможу навіть з ними союз укласти. Тут реально крута анімація заклинань. Далі у огляді фракції я вам деякі продемонструю. Щоб вивчити заклинання і щоб їх використовувати, треба ресурс. Мана спеціальна. В кожної фракції своя мана, при цьому чим сильніше спел, тим більше видів ресурсу він потребує. У кожного юніта є свій показник ініціативи, яка показує, хто за ким ходить у бою. Саме тому мій герой завжди стріляє першим, потім б'ють мечники, потім там зазвичай маги і у кінці лікар. Так виходить, що задача лучників – розстріляти магів і лікарів до того, як до них дойде черга. Нейтральне ельфійське селище. Міста можна захоплювати і поширювати свою владу. Місто – це такий затишний куточок, де можна полікуватись і де краще захист. Їх також можна відстраювати та поліпшувати, що клас майстер гільдії робить набагато дешевше. А на цьому базовий туторіал можна завершувати. Далі всьому іншому ви навчитесь на практиці. Ми ж з вами переходимо тепер до огляду кожної фракції окремо. Я вам покажу, як виглядають всі замки, юніти, заклинання тощо. На своїх екранах ви бачите повну застройку столиці імперії. Декілька варіантів. Чи піти у священників, чи у монахів. Чи у лицарів, чи у інквізиторів. Сама прокачка була коротша рівно на одну ступінь, на відміну від другої частини. Є, правда, деякі прокачки, які не змінились взагалі. Наприклад, ангел в один з фінальних варіантів розвідку лицаря, що там, що тут. Та за відсутність асасину як фінального древорозвитку лучників – це істотний мінус, за яким я дам плюс 1 бал на користь Disciples 2. Перейдемо до військ імперії. Більшість з них ви можете зацінити за допомогою цього колажу. Найвищі ж рівні потім окремо. Ех, тут служка не може стати монахиною, як у другій частині. Тут вибір або чоловік-приста, або чоловік-клерик. На жаль. Я за це готовий дати бал на користь Disciples 2. Хоча самі застройки столиць виглядають красивіше, ніж у Disciples 2. А так як столиць 4, то це плюс 4 на користь Disciples 1. Ітого 6-2. Disciples 1 отримала плюс 4 бали за всі замки, а друга частина плюс 2 за асасина та монахиню. Загалом зовнішність всіх військ імперії, їх дизайн оцінимо в кінці огляду фракції. Зараз ми дивимось на інквізиторів. Вони виглядають наче нормально. Тубасять ворогів ми самі так само, як і у Ді-2. Та ж сама поза. Видно, що Патрік Ламберт малював їх саме із цих моделей. Та все ж, я б не сказав, що тут це самий гарний юніт гри. Як не крути, деталізація впливає. Інквізитори, так само як і мисливці невідьом, так палко вірують у Всевишнього, що наділені імунітетом до контролю на розум. Ніякий фір чи параліч їм не страшний. Тут є одна місія одиночна, яка називається «Мисливець невідьом». У ній відразу видають парочку цих мисливців. Армія імперії рухається по землі, очищуючи її від єретиків. Інквізитори та мисливці невідьом зі всього королівства зібрались, щоб викорчувати богохульство. Ця вся інквізиція у якості поліції мені нагадує книжку Джо Біркромбія
кров та залізо. Якщо ж ви обрали апгрейд воїнів до лицарів, а потім до імперських лицарів, то на вас чекає ще один вибір – паладини чи ангели. Зараз ви побачите паладинів, і для вас, мабуть, буде сюрпризом, що тепер вони чомусь злізли з коня. Чи то нам так демонструють, що в них на 25 хп стало менше. У імперського лицаря 200 хп, а в паладина 175. Та зате йому броню дали. Мені от цікаво, а що, до цього лицар та імперський лицар взагалі без броні були? Зараз буду штурмувати добре укріплене ельфійське місто. Тому обішався бафами з ніг до голови, як різдвяна ялинка прикрасами. З геройських слотів є тільки два підпредмети. Дві руки, два слота. Взуття як такового немає, зате можна по прапору в кожну руку взяти. І буду як та Жанна Д'Арк, чи скоріше, людина-прапоробивця. Якщо дуже часто махати, то можна і злетіти. Імперія людей – це фракція, яка себе краще проявляє на штурмі міст, ніж на їх захисті. Серед заклинань різноманітні бафи своєї армії, а не дебафи ворожої, як це, наприклад, у мертвяків. Бафать себе у цьому випадку вигідніше, бо ворогів, які ховаються у місті, не можна дебафнути магією. А чому імперія не дуже добра у захисті міст? Просто в неї нема такого юніта, який добре виступає як охоронець. У орди нежиті там, наприклад, парочка драконів будуть палати масово кислотою всіх, хто нападе. Людські магії для цього занадто дохлі. У них загалом менше ХП, ніж у всіх інших чародіїв серед усіх інших фракцій. В легіонах проклятих є гаргулії, які самі по собі броновані, та під бронею будуть замків, там стають ще більш міцними, такими, що їх дуже складно пробити. Людей тільки може бути лише титани, ще більш-менш захищають міста нормально, проте вони дорогі і треба для них будувати окрему будівлю. Одна з фішок гри за клас Лорда Мага полягає у доступі до суперзаклинань 5-го рівня. У людей одне з таких, як ви бачите, це мас лікування на 150 хп. Що зцілює всю нашу розбиту армію, і вона знову ж зразу готова до бою. Що можна сказати про зовнішність паладинів? У них приємна анімація атаки, та оця стійка «Хльо!» завмерша мені щось не дуже. Наче шашкою розмахують, а отож на хвилиночку меч виглядає як дворучка. Та більше мене непокоїть магістер Маг на задньому плані. Він розкинув руки в сторони, як якась кукла. І це, мабуть, гірша моделька у грі, по моєму суб'єктивному сприйняттю цієї пози. Як наче його тягнуть у різні сторони якісь невидимі особи. Чи його прив'язали до коней, які розбігаються. Я колись таке бачив у кіно. Це якесь середньовічне катування якесь. Може він вже передбачає, що з ним зробить інквізиція, якщо він промахнеться? Ангели у цілому виглядають непогано. Хоча, як на мене, їх образ занадто біблійський. Вони наче буквально зійшли з Евангелія. Комусь це якраз і сподобається, а мені ж здається, їм не вистачає якоїсь бойової крутості. За характеристиками в них і більший демедж, і більше хп, ніж в паладосів. Ангели – це справжні тварі різкі, тобто ріжуть усяких мерзенних чудовиськ та ворогів Всевишнього Батька. Загалом, дизайн більшості військ імперії мені подобається. Перші рівні, середні рівні, то взагалі 10 з 10. Підкачали трохи тільки паладини з магістром-магом. Герої імперії виглядають приємно. Ось, до речі, крута шисла плантер імперії Архангел, яку я забув показати. В неї є меч, але вона тільки лікує.
Жезл-плантери захоплюють золоті шахти та джерела з кристалами мани подалі від міст. І визвані створіння, живі обладунки, наприклад, це взагалі епік. Залізними кулаками пики розбиває. В нього імун до контролю розуму, тож демонічні та некровські жезл-плантери безсилі перед його міцію. Друге викликаємо створіння імперії – це голем. Завдяки масовій атаці цей юніт здатен впоратись з невеличкою слабкою армією. Захоплювати міста він не може, та нападати на них, створивши проблем захисникам, він здатен успішно. В нього відсутній захист від контролю розуму, замість цього імун до землі. Його можна законтролити, однак 70 ініціативи гарантує йому, що хоч разок він шадарахне по всім. Переходимо до підсумків по дизайну юнітів. Базові стартові юніти – 10. Основна частина грейдів – 10. Самі пізні грейди – 6. Герої – 8, 9, десь так. Сумони – 10. І вердикт – 9 балів. А наостанок поговоримо про магію імперії людей. Вони можуть як оббафати себе, так і шедерахнуть ворогів мовніями. На мій погляд, це одна з найприємніших фракцій для гри. Бо тут окрім священника є також цілюща магія. Лікує на 30, а ультимативний хіл 5-го рівня, якщо ви обрали лорда мага, так і взагалі на 150. Ще таке заклинання є, восповнює кроки переміщення герою. Ну це взагалі супер. Дозволяє зробити за день двічі більше, чи когось догнати або втекти. Плюс ще одна фішка хуманів – захист від стихій. Доволі ситуативне і рідкою займе заклинання. Проте коли треба буде бити якогось дракона чи елітних мощних босів, що за один прокаст армію зносять, це вам дуже стане в нагоді. І останнє заклинання, яке я покажу, це так званий супер-спел 5-го рівня. Для того, щоб вивчити такі, потрібно, щоб у вас був клас Lord Mag, плюс такі спели потребують всі 4 типи ресурсу мани. Тобто на картах, де менше 4 гравців, ви не зможете їм користуватись, тому що там, скоріше за все, не буде всіх 4 типів кристальних шахт. Армагеддон. Він тут не такий, як у героях меча і магії. У Disciples це як судний день пришестя Всевишнього. 150 пошкоджень від магії повітря. Вбиває майже будь-яку армію з прокасту. No one survive. Фракція гірські клани, або ж гноми. Вони ж дварфи, якщо конкретніше. Що цікаво, мабуть їх дизайн тут – це саме перше відтворення дварфів як фракції в їх місці мешкання, побуті, релігії, етнічних аспектів тощо. До цього дварфи фігурували у фентезі-книжках і D&D, а Disciples оживило їх у геймдеві. Вдихнуло життя у текст та фантазії, зробило расу гномів відокремленою від людей чи ельфів, як це було з героями меча та магії. Дизайн цієї фракції найбільш класичний, якщо можна так виразитися. Гноми, які живуть у засніжених горах, хоробрі воїни та вправні інженери. Вони взяли також багато від нормандського архетипу, і цей образ сів на них як влітий, закомбинувавшись ще із входящими у склад велетнями. Російський переклад юнітів трошки неточний. Наприклад, Venerable перевели як старий. Умісніше було б перевести як шановний, поважний. Або ж почтенний, якщо на російський. І мене завжди цікавило, чому ветеран, стаючи старим ветераном, отримує ще більше хп і дамагу. Якщо він постарів, то наче як він вже не молодий.
Древо розвитку міста Дварфів має деякі цікаві особливості, яких навіть немає у другій частині. Ось, наприклад, великий двохклітинний юніт Єті, що у другій частині не має розвитку, у перших дісах це вже другий рівень від білого ведмідя. Це, звісно, плюс один бал до скарбнички D1 в нашому порівняльному змаганні. Якщо якось охарактеризувати всі війська Дварфів загалом, то вони повільніші за інші фракції, але й міцніші. Причому ця повільність стосується не тільки ініціативи у бою, так ще й швидкості переміщення територією. Саме тому я беру героєм інженера, він хоча пересувається достатньо швидко, на відміну від інших героїв-дварфів. А ще їм треба трохи більше досвіду для апу на наступний рівень. З військ же найуніверсальнішими і потужнішими для боїв пачка на пачку я бачу угорця. Це третя ступінь звичайного дварців-бійця, досягнув яку він починає сипати на ворогів град бурульок, АОЄ. Таким чином він перетворюється на кастера. При цьому в нього 250 хп, що вдвічі більше за магів інших фракцій. У другій частині його трохи нерфанули, забрав 25 хп. Проте там він має ще подальші ступені розвитку, що робить його ще сильнішим відносно альтернативи у розвитку ближньобійних бійців. Що стосується його зовнішності, то у другій частині вона дуже сильно відрізняється. Там він дудить у трембіту, а тут він все ще використовує молот. З одного боку, як образ горця, можливо, D2 більше цьому і пасує. А з іншого тоді постає питання до того образу, на що він два рівня вчився бити зброєю, якщо у підсумку взяв дудку. Наразі на своїх екранах ви можете бачити, як виглядають інші юніти гірських кланів вже високих рівнів. Льодяни та штормові гіганти, ветеран та шановані ветерани, алхімік, королі гномів. З приводу гігантів, як на мене, так вони навіть краще, ніж у Disciples 2, не дивлячись на кількість полігонів. Там це якісь товсті, кремезні і місцями занадто диспропорційні створіння. В той час як тут, гіганти виглядають на мій смак ну просто ідеально, 10 із 10. Останній рівень ближньобійних дварфів – це на вибір. Або королі гномів, або шановані ветерани. Цікаво, що у другій частині шлях до королів буде довше і проляже крізь шанованих ветеранів. При цьому тут у першій частині королі мають 40 броні, а не 30, хоча й трошки слабше за майбутніх королів. Зараз покажу вам шанованих ветеранів. Ось, до речі, я накинув на себе баф на плюс 33% зниження вхідних пошкоджень та прибрав шанс промахнутись. Тож, якщо вас бісять промахи, то спробуйте саме цю фракцію. Шановані ветерани навпаки, отримали 15% дамагу і саме вони мені прийшлись до смаку по дизайну. По їх анімація розкрутки топорів – це сама та фішка, яка повинна бути присутня у юнітів найвищого рангу. Герой-воїн виглядає поміж цих бійців наче іграшка. Дволезойна цокира закриває півмодельки і звичайна анімація. Ну ладно, годиться, не всім же швертухи крутить. А ось алхімік виглядає як який-то чарівник з посохом. Краще б вони зробили алхіміку зовнішньо з зіллями зв'язану. Або якщо така, то назвали б не алхіміка, а, наприклад, рунний жрець. Зате знаєте, на кого схожий цей алхімік? На рункіпіра з героїв п'ятих, що через 7 років вийшли. Що ні, вальчики? Думали, я не дізнаюсь? А ось і тани. Громовежці ваші.
Ого, наскільки ж тут епік-дизайнних. Набагато краще за другу частину. Це плюс один на користь Blasted Land. Також, аби бути більш об'єктивним, я додав плюс один бал на користь Disciples 2. За гарну дівчину-алхіміка, якої тут немає. Магія гірських кланів дозволяє викликати трьох самонів на першому, третьому та п'ятому рівні заклинань. На першому рівні доступна птиця рух. Вона не має нічого особливого, окрім здатності літати, що робить її більш-менш приємною для розвідки чи полювання на ворожих ворів. Валькірія – це дуже ефективний самон для третього рівня. По в неї аж 250 хп і масова атака. Вона здатна вбивати слабенькі армії або працювати як додаткова маскоцалка. І остання призивна істота кланів – це кам'яний предок. В нього ще більше хп і імунітет до землі, що дозволяє йому ігнорувати, наприклад, контроль інкубів чи сирен. Одною плюхою на 150 він вбиває любе не саме товсте створіння, а можна використовувати як набивку якогось гіпотетичного дракона. Як ви бачите, кам'яний предок має імун до атак пагорбового велетня, бо той атакує стихію землі, так само як і наступна версія – горний велетень. Підведемо підсумки по дизайну юнітів гірських кланів. Базовий набір – 9. Може вони і не супер-пупер круті, та для першого рівня це норма. Єдиний, хто підкачав – це новачки-алхіміки. Середні рівні – тут десятка, ні до чого прикопатись. Найвищі рівні – 9. Знову ж таки, алхіміки як маги по зовнішності – ну це таке. Герої – 9. Мені дуже сподобався інженер за зовнішністю, маг непоганий теж, а от варіор на 8-ку максимум. Самони 9. І загальний бал 9,2. Наостанок трошки поговоримо про магію кланів. Дивіться, хоча клани і сама повільна фракція по кількості кроків по мапі, в них є найбільша кількість заклинань, які їх прискорюють. Це як другий додатковий хід, тобто восповнення кроків переміщення, так і можливість більш швидко пересуватись по воді, мореплавство або по лісу. Це їм як бонус, враховуючи, що жоден з героїв-дварфів не має особливості політ. А як щодо бойових заклинань з прямим нанесенням демеджу, спитаєте ви? То хоч в дварфів немає суперспелу 5-го рівня на 150 демеджа, зато є 4-го на 100, є на 60, на 30, на 15 з нанесенням пошкоджень від води, землі та вогню. Насправді, це дуже корисно мати такий спел як помста і миру, що потребує лише 3 типи ресурсів, а не всі 4. В дварфів, як і у людей, є лікування на 30. Суперспелу на 150 немає, замість цього дещо інше. Суперспел 5-го рівня – це баф на плюс 50 з причиняємих пошкоджень. У сукупності із мінус 33% дефбафа та антипромахами це дозволить війську кланів виграти майже будь-який бій. Третій суперспел 5-го рівня – це захист від ворів. На жаль, я не побачив суперефективності цього заклинання, бо діє воно лише один день. Дуже дорого і майже ніколи вам не знадобиться. От якби цей спел захищав вашого героя від ворів назавжди, тоді він був би актуальним. Before his fall, the mighty Bethrezen forged Nevendar in the fires of the abyss, and bestowed upon the world the light of the first dawn. But he was stricken by cunning slanders, and cast into the furnace of hell by the hand of the High Father, and was called Fallen. Countless centuries of shame and suffering have scorched the heart of Bethrezen. Yet one flame blazed in his mind, the dream of freedom regained. Bethrezen came to despise his creation. Подивимось на фракцію легіонів проклятих. Це одна з моїх улюблених фракцій другої частини. Через пекельних лицарів,
пандемоніусів мадеусів та симпатичних відьом. Цікаво, що в цій фракції всі герої, ну окрім ворів, мають крила і відповідно навичку політ. До того ж, швидкість переміщення в них 30 кроків, а в наймобільнішого радника всі 35. Що стосується військ проклятих, то їх ближній бій та магії такі ж, як в людей, але трошки товщі. А ось їх велике створіння чорт, що потім перетвориться на демона, він слабше за велетнів гірських кланів. Він зможе далі прокачатись і колись на макс рівні зможе обігнати гігантів. Та це буде зовсім не скоро. А як базова одиниця, він програє гігантам. Не схожою ні на які більше створіння у грі є Горгулія. Це велика істота, як і чорт, броньована, проте стріляюча. Оці Горгулії – це ідеальні вартові для гарнізону міст. В них 40 броні, та ще й додатковий бонус броні захисникам міста робить пару таких Горгулій складно пробивними. Для перших Disciples, де все доволі канонічне на вигляд, її зовнішність не канонічна взагалі. Після того, як Горгулія еволюціонує, в неї додається ще пара рук та ще більше мускулатури. І мені, якщо чесно, її зовнішність не зайшла. Існує в легіонах проклятих ще й третій великий юніт на дві клітини – це Фієнт. У російській локалізації його перевели як сатир, бо він схожий на сатирів з Варкрафту, або ізверг. Це не дуже точні переклади, бо проблема в тому, що в російській мові немає дослівного перекладу слова «фієнт». Це щось темне і щось страшне, невідоме чудовисько, яке ховається у пітьмі. Коротше, як СФ Здоти, тільки він не шедоу, а цілком собі фізичний монстр, який живе у лабіринті. До речі, гра його описала як «Godman». Тобто, отой козлодой, як у другому дьяволу, на сатира і справді схожий. І коли я вбив Готмен у перекладач, він назвав його «Цапник». На мій погляд, дуже пасує. Зупинимось трохи на кастерах. В них є три варіанти розвитку. Спочатку звичайний адепт АОЄшник Вогдем на першій розвильці обирає, чи продовжувай, чи піти у відьму. Відьма тут атакою паралізує одну ціль, і після неї наступний рівень це Сукуба робить те ж саме і теж тільки одну ціль, але зі збільшеним шансом влучити. Якщо не піти по розвитку у відьму, а піти чоловічим шляхом, то у кінці теж буде одна розвилка, або у Інкуба, або у Пандемоніуса. Інкуб масово обертає всіх у камінь, але не наносячи пошкоджень. Ну а Пандемоніус просто уєшить по всім вогнем. Качатись з відьмою, а потім з її послідовницею Сукубою дуже комфортно. Достатньо знаходить великих мощних створінь, всяких там кракенів, грифонів, огрів тощо, які будуть після першого раунду постійно паралізовані. Можна достатньо рано пофармити дракона, особливо якщо напоїть відьму чи сокубу зіллям на точність. Ну щоб було 100% шанс влучити і ворог гарантовано знаходився у контролі. Якщо ж відмовитися від контролю цієї лінії розвитку і качати адепта по лінії звичайного Ауєда Майера, то на останній сходинці можна буде обрати замість Пандемоніуса справжню контроль машини – Інкуба. Масове кам'яніння вирішує багато файтів. Насправді Інкуб трошки імба. Якщо у противників немає чим його злити у першому раунді, то виграти ворог не зможе. Ви тільки що бачили Інкуба у поєднанні з королем демонів. Перший масово контролить, другий атакує сильно, але по одній цілі. Проте оцей синій звір – альтернатива короля демонів, мені більше до вподоби.
Він масово атакує всіх та й витримує масу пошкоджень. Мабуть, це найсильніша замкова істота в грі, та й качать її довше за всіх. Дизайн що звіра, що короля демонів, як і інкуба з пандемоніусом, так і сукуби, мені дуже подобається. Останні рівні легіонів проклятих зроблені максимально гарно. Залишилось показати вам ще паладинів тьми. Паладини тьми, обличчя яких мені нагадують Арагорнів, це вже остання ступінь розвитку ближньобійних бійців, і хоча вона на один рівень коротше за всі аналогічні війська трьох інших фракцій, завдяки 220 здоров'я, що, до речі, на 45 більше, ніж в паладинів імперії, цей юніт не відчувається слабким. Зверніть увагу на демонового. Це отой, що у капелюсі. Здається, він набагато стильніший навіть за версію з Disciples 2. Як ви гадаєте? В легіонів є три магічно викликані істоти – самони. Перші дві – першого та другого рівня, а це означає, потребують лише рідний ресурс – червону ману пекла. Остання ж – п'ятого рівня, і це потребує усі чотири типи ресурсів. Перший самон – найбільш крутий з усіх фракцій – пекельна гонча. Вона б'є по всім і коштує 100 мани за виклик. Це робить її не тільки добрим розвідником, так і дешевою маскоцовкою. Проте, якщо армія ворога сильна, то більше одного раунда вона не проживе зі своїми 125 хп. Другий самон – демонічний людина-лев Беліарх. Зверніть увагу, яка його зовнішність тут, у першій частині. Хіба він не набагато краще з того пузана з Disciples 2? Ой, а гонча, вона ж взагалі у другій частині стала жахливою. Ну як, вона нормальна, як пучок чогось кроваво-незрозумілого. Майже скетч. Точно гірше за модельку першої частини. Останній викликаємий боєць – це пекельний месник. Він вміє літати і має масову атаку. Завдяки цьому, при добре підібраному таймінгу, здатен вбити дві слабкі армії за раунд. Промазав тричі по месніку. Як, мабуть, він вже подумав, що він месія і зможе забити пекельного месника? Та, на жаль, статистично куди уж більше, а він так добре намагався. Загальний вигляд самонів, на відміну від другої частини, Disciples 1 отримує плюс 2 бала у скарбничку. Проте Disciples 2 отримує також 1 бал за милу відьму, яка тут, на жаль, не дуже. Ми роздивились модельки усіх військ легіонів проклятих і прийшов час зробити загальний висновок та оцінку їх дизайну. Базовий рівень військ – 9. Основна частина грейдів – 8. Загалом модельки магів просто чудові, але вигляд відьми просто жахливий. Плюс апнута горгулія – це зовсім не те. Гібрид Джакса із Шивою з Mortal Kombat та ще й поза – не ок. Найвищі грейди – 10. Герої – 10, самони – 10, середній бал – 9,4. Магія легіонів пестрить великою кількістю прямих пошкоджень від вогню, землі та розуму. А ще, окрім виклику раніше згаданих самонів, також дозволяє викликати ілюзії тих самих самонів за чверть ціни. Як на мене, це майже юзвичні хитрощі. Хоча ілюзії можна задешево, наприклад, викликати ілюзії бекельною гончою 25 мани коштує, долучати до розвідки чи блокування шляху. Один з суперспелів 5-го рівня – це Deus Talonis, що можна перекласти з комбінації латинської та англійської як «кіготь бога». Завдає 150 пошкоджень. О, я про це не сказав? Disciples демони часто проговорюють фрази на латині. А самий актуальний спел, що мені прийшовся до смаку, це стелс. Дозволяє бути вашому герою непомітним доти, доки він не зробить якусь дію. При цьому ходити можна, скільки завгодно. І спел, його тривалість, заклинання не обмежена. А наостанок по цій фракції я вам покажу мініатюру, яка називається «Велич справжнього демонічного герцога». Секрет у тому, що за рахунок картів я довів свою броню до 75%. А далі без коментарів, дивіться самі.
Asmodeus, King of the Demons and King of Lust! Орди Нежиті – це єдина фракція Disciples перших, до зовнішнього вигляду якої жодного з її юнітів. Я не знайшов до чого прикопатись. Давайте подивимось на неї разом, може у вас це вдасться. Столиця не виглядає мертвою та покинутою. Навпаки, вона виглядає живою та готичною. Зверніть увагу на оцю споруду. Нічого не нагадує? Здається, це кузня лицарів смерті з Вовелка, яка з'явиться у 2008 році. Розгляд цієї фракції краще почати з її героїв, бо один з них кардинально відрізняється від усіх інших. Вампир Носферату. Його тип – це той, що зазвичай у усіх стрілець, що швидко скаче. Та тут це ще один додатковий маг. Так, два героя-маги. І королева лічей, а у є маг стандартний. І вампір типу маг, який б'є атакою по всіх, але дуже слабо, по 10. Натомість він лікує себе від пошкоджень. Лайфстил. Але насправді пошкодження такі малі, що його треба буде нереально довго качати, щоб він почав наносити пошкодження хоча б такі, як вампір, який звичайний юніт. Тобто остання ступінь розвитку магічних військ Орд Нежиті. І ще одне, якщо ви думаєте, що королева лічей краще, то ні в якому разі не беріть її на картах, де багато води. Вона повільна і не літає, і нічого заклинань це не вилікує, бо в Орд Нежиті немає заклинань на мобільність. Тож тоді прийдеться ледве ковзати кораблями, тижнями добираючись до міст, щоб полікуватись, реснутись. І на хіл теж немає заклинань. Таким чином, обидва герої Нежиті мені не дуже. Для себе я визначився, що буду брати лицаря смерті. Може тому, що в цій фракції дуже сильні юніти-маги? Усі три варіанти. Чи то довгий шлях до вампіру, який атакою відлікує себе, чи то до лічу, що трошки тонше і не відхилюється, зате б'є сильніше. Обидва – це топові маги у грі. Третій же варіант – це більш короткий шлях до Урейс. Це те, що колись у другій частині стало стріляючим юнітом духом з імуном до зброї. Тут це на вигляд смерть, а практично це крутий АОЄшник теж з імуном до фізичної зброї. Зараз ви його бачите поміж лордів тьми. Які ж вони всі няшкі, геш? Тож по ближнім юнітам тут вихід, так би мовити, або у живих, або у мертвих. Якщо обирати живих, це темпларів зі списами, то можна вийти на лордів тьми. Вони всі мають захист від магії стихій. Не імунітет, а захист. І це так собі по користі. Наче як ви заігнорите зайву магічну атаку, проте ХП менше, ніж у альтернатив якраз на ту зайву магічну атаку. Якщо ж піти по шляху мертвих через зомбі, потім скелетів, то прийдете до лицарів скелетів. Всі мертві трошки товщі, та окрім захисту від магії смерті, інших захистів немає. Що стосується прокачки Дрейку, то хоч він і валить по всім, я б його не качав. Через те, що ближній бій і магії Орд Нежиті на порядок сильніше. Проте дрейки вам стануть у нагоді, як захисники міст. Парочка цих зміїв у гарнізоні анігілюють будь-яку першорівневу армію. Привид. В нього тут немає третьої форми з масовим контролем, тому я його не беру. Він допоможе качатись на початку та згодом втратить актуальності. Тепер перейдемо до викликаємих істот Орд Нежиті – самонів.
Перше з них, першого рівня, це скелет. Він зовсім жалюгідний і підійде тільки для розвідки чи вбивати ворожих ворів. І те, якщо раз промаже, а ворожий вор ні, то вб'є скелета. Мабуть, він не зможе один на один вбити вора гірських кланів. Товше та сильніше за скелета темний древень Гворн, як тут у перекладі, або злий енд, самон другого рівня. На 25 хп тонше за Беліарха демонів та немає захистів як в живих обладунків імперії. Наступний це Найтмар, або Нічний Жах. Викликаємо створіння третього рівня з масовою атакою. Він схожий на Валькірію гірських кланів, але трошки гірше за характеристиками. Так, в нього імунітет до типу пошкоджень смерті, та кого це хвилює у самонах? І атака в нього чума, джерело смерті, тобто їм ще й нейтральну нежить не накоцать. І раз вже розмова пішла про смерть, то найсильніший самон п'ятого рівня – це з тих спелів, на які потрібно обирати на початку гри Маго Лорда. Так і називається – смерть. Виглядає, як на мене, супер епічно, ще й дзвони б'ють, коли атакує. Оцей один самон з легкістю розкрошує армію першорівневого героя, в якої немає контролю розуму. Смерть літає, має захист від смерті, що очевидно, але не від розуму. Тому їй складно насправді вбити демонічну вардилку. Це смішно, що смерть можна фірнути і вона злякається. Хумбел Толс. Ми роздивились усіх юнів нежиті, і саме час оцінити їх дизайн. Базові рівні – 9. Основна частина грейдів – 10. Самі високі грейди – 10. Герої – 9. Самони – 9. І загальний бал – 9,4. У арсеналі заклинань нежиті – ті, що спричиняють прямі пошкодження або послаблюють ворогів. Льодяні дощі, мор, чума, камнепад – підібрані, щоб оточити депресивною атмосферою занепаду та розпад. Найбільш за все мені подобається анімація виклику дракону. На третьому рівні гнилісного – 60 пошкоджень, а на четвертому ще червоного, що завуває вогнем на сотку. Дрейк з'являється з порталу і в іншому зникне. Заради того, щоб хоча б подивитись на всі ці анімації, вам варто зацінити Disciples перше особисто. Послаблення ворожої армії або ж дебафи зазвичай гірше за посилення своєї армії. Тому що задебафить вороже військо, яке сидить у місті, не можна. Проте бувають ситуації, коли навпаки, дебаф то краще за баф. Наприклад, коли ви б'єтесь з ворогом із сильною атакою, то важливо, щоб він промазав один раз, і ви взагалі не отримали пошкодження, ніж те, що всі ваші війська влучать по ньому. Серед заклинань є такі, що знову створюють туман війни для ворога на певній ділянці карти. Це також може інколи захистити від заклинань прямих пошкоджень, бо на вашого героя не можна навестись, якщо його не видно. Спелів нежиті таких два – тінь та сутінки. Більш дешеві та більш дорогі, і обидва майже те ж саме. Серед суперспелів орд нежиті, для яких потрібно обирати лорда мага, окрім виклику смерті є гексабомба, спричиняє 150 пошкоджень, що гарантовано анігілює любу слабку армію, а також є заклинання захисту від зброї, що дозволить виграти більшість важливих боїв. Мій огляд був би неповним, якби я зовсім нічого не сказав про сюжет гри. Бо це одна з головних причин грати у Disciples. Можна сказати, одна з її тріангел складових. Перше. Бачить нові і нові рівні юнітів. І як вони б'ються. Це я вам вже показав. Друге. Сюжети кампаній та місій. І третє. Все остальне. Тож зупинимось на сюжеті. Звичайно, у цьому відосі робити огляд усіх фракцій і усіх місій я не буду. Тому що це, по-перше, заспойлерить вам, глядачі, все, що там є. І не треба мені казати, хто захоче, подивиться, хто захоче, пропустить. Тому що буває спокуса або лінь
призводить до того, що людина робить те, що вона не збиралася. Тож хтось, можливо, хотів би пройти сам, але навіщо, якщо вже ж хтось пройшов інший і можна тільки дізнатися результати. По-друге, я не впевнений, що проходження кампанії взагалі комусь буде потрібно. В цей огляд я його точно вставляти не буду, бо він і так вже йде на більш ніж годину. А так, напишіть у коментарях, чи це вам потрібно. Тоді я поміркую зробити повне проходження кампанії. Однак, дещо я вам покажу. Трошки. Пару місій з кампанії людей. Вже за них ви зможете побачити зав'язку чогось цікавого та проступаючі зв'язки з Disciples 2. Небагатьом вдалося пережити ті події, що вразили імперію. Нездатні протистояти легіонам проклятих, люди відступали на схід. Хибні чутки про смерть короля добре зіграли на руку амбітному дворянину Бернару де Кахузаку. Він зібрав невеличку армію та захопив місто Андрос. Люди, які залишилися, розуміли, що заради свого порятунку треба повернути собі це місто. Це була остання фортеця, що розділяла імперію і легіони проклятих. Йохан Сітікворд. Бернард де Кахузак намагався багато разів підкупити нас. Його погрози не купили наш союз. Стережіться. Андрос посилено охороняється. При проходженні кампанії або навіть одиночних місій вам будуть попадатись такі типа NPC. Завжди якась фраза після захоплення міста буває. Наприклад, виходять горожани і кажуть: «Ми без вас жили краще». А буває, якісь підказки дають, типу: «На заході живе синій дракон». Бернард де Кахузак насправді в англійському оригіналі просто Бернард з Кахузаку. Тому що там Оф Кахузак, а не Де Кахузак. Він мені нагадує отого вельможу Пузана, що у другій частині боса був. Він теж зрадив короля. Тобто другі диски концептуально трохи самі себе копіпастили. Прослідковується їх задум. Так, спочатку нехай люди б'ються з людьми, а потім перед ними пристануть все більш мотрошні вороги. Хоча зовнішність зовсім інша, так що чимало зрадників чи що. Я чув, у темні віки барони, графи, лицарі, всякі різні феодали постійно гризлись між собою. Навіть бувало королі під роздачу ДНД попадали. Розбірка на міській площі з непокірним васалом. Позаду мого священника отой гендевик, що з Готики 2 біля порту. А в мене лицарі, а в нього набір волоцюг. Ополченець, паролучників та монах. І з таким контингентом ти сподівався захопити трон, га? Хоча може то від складності, що я виставив, залежить. Якщо що, то в мене норма стоїть. Після страти зрадника-аристократа люди укріпили свої північні кордони у передбаченні лютої бісівської контратаки. Та цієї атаки з боку легіонів проклятих так і не було. У наступну місію беремо прапор, а також можна взяти посох, він багато коштує. Допомога прийшла невідомо звідки. Дивні відкриття дали надію імперії. Неприродня сила проявилася і відкинула легіони проклятих. Цей невідомий засіб відновив спротив, і боротьба проти еретичних легіонів відновилася знову. Нежить билася проти всіх, у тому числі проти самої себе, як у мерзенному танці. Колись прагнущий рід впав у хаос. Розвідники повідомили, що орди нежиті шукають місце, де знаходиться стародавній скіпетр. Вважалося, що скіпетром оволодів могутній чаклун. Чи то скіпетр оволодив ним?
Коли Чаклун навчився використовувати скіпетр, його сила почала зростати. Орди нежиті стояли між імперією та легіонами проклятих. На виснажених військ імперії було покладено виконання завдання, оскільки знищення злого скіпетра було обов'язковим. Коротше, як я зрозумів, то легіони проклятих не напали на людей, бо їх відкинуло щось невідоме, що виявилось загадковим злим скіпетром. Цей скіпетр дозволяє контролювати мертвяків, і тому вони б'ються самі із собою, ще й зажаті між імперією і легіонами проклятих. Задача людей – захопити цей скіпетр, поки їм не оволодів ніхто інший, та знищити некромантичний артефакт. Ух, стільки інформації уперед описі місії. Питання у тому, навіщо цей скіпетр знищувати, якщо його можна використовувати. Навіть зараз нежить б'ється сама із собою. Мабуть, щоб підкреслити, що ми, люди, віримо у Всевишнього і знищуємо усі еретичні демонічні артефакти без усяких але. Давайте почитаємо, що нам кажуть люди після захоплення різних міст. Селянин каже: «З тих пір, як Чаклун Масеро воскрешає мертвих, на землі панує хаос. Злодії нападають на міста, які не охороняються, і правлять як дворяни». «Ок, ви всі відчуєте біль, не хвилюйтесь, настане і ваша черга». Гунтер Вор: «Це я, той, хто продав посах Чаклуну. Я поцупив його у групи сплячих дварфів. З тих пір, як посох в нього власності, нежить б'ється сама із собою». «Ні, я згоден». От у таких діалогах нам відкривається більша картина сюжету. Посох Чаклуна колись був проданий тому розбійником Гунтером, а той, в свою чергу, поцупив його в гірських кланів. Тож, замість того, щоб знищувати посох, може краще продати його кланам назад або виміняти на щось цінне. Я б навіть взяв пару монахів-хілерів замість мага, але у місіях проти нежиті можуть попадатись вовкулаки, які мають імун до зброї, тобто їх можна тільки магією вразити. Або ж духо, то привид теж має імун до зброї. І, як я і здогадувався, вже незабаром після захоплення одного з міст Сквайр повідомив. Макнолан: «Врятований селянин розповів, що прохід на південь охоронявся жахливими перевертнями звірами, напівлюдьми, напіввовками. Їхнє ополчення намагалося декілька разів знищити їх, але, на жаль, їхня зброя була неефективною. Можливо, магія зможе вбити звірів?» Ну от, очікуваний хід, тому що це було у Disciples 2. А друга частина у багатьох моментах скопіювала свого попередника, якого ми зараз і досліджуємо. Давайте трошки прискоримо до наступних сюжетних фрагментів, бо я гадаю, за годину огляду на бої ви вже надивилися. Але вовкулаків я ще не показував. До речі, через відсутність дев-стойки вовкулаки тут швидше проламують передній ряд. Майже пробились через мою стінку з лицарів, при цьому я ще й лікував їх. Виживших немає в цьому місті, мілорд. Орди нежиті перерізали всіх, кожного. «Нехай Всевишній дасть нам достатньо відваги та сили зустріти ворогів». «Я повернувся з розвідмісії, мій сеньор, і хочу доповісти, що війська мертвяків марширують до нас. Я не впевнений, що ми зможемо витримати їхню атаку. Нам слід поспішати». Звичайно, вони не всі скопом говорять, а один NPC після захоплення нового містечка. Оце цікавий момент. Наче у ворогів не така вже й мощна армія зараз. Та якщо тільки один бойовий маг, а Некер бере контроль на параліч, щоб вивести того мага з гри, то виникають проблеми.
Проте бота і штучний інтелект, як видно, не дуже розумний, щоб зрозуміти цей хід. Він гадає, що хілер – саме пріоритетна ціль. В інших ситуаціях можливо, бо хілер ходить останнім, але зараз він міг би мене виграти, якби паралізував мого магістра. Залишився останній фінальний бій з чаклуном на руїнах вежі. Якщо захопити місто біля столиці нежиті, тоді як он скаже. Вам не здається, сеньор, що така близькість до столиці мертвяків – це трохи безрозсудно і наражає нас на зайву небезпеку? Не сприйміть мене неправильно, в мене немає страху до ворогів, та трохи обережності іноді буває доцільним. Карломен, місцевий голова. Чаклун Масеро живе у руїнах недалеко звідси. До того, як він став одержимий посохом, він був добрим та чуйним чарівником, використовуючи свою магію для допомоги селянам. Я гадаю, сила зіпсувала його. Плюс 20 броні, плюс 20% дамагу і погнали. А, ну і ще соски наде в кастерам, дубову шкіру, щоб їх не бурстануло. Не слаба така пачка, 6 ворогів фапаних. Але бафи рішають. Мені все одно, скільки зараз помре моїх союзників, це вже фінальна битва. Аби тільки вижив мій герой і отримав досвід. Мабуть, навіть краще, щоб залишився він сам і отримав все, що є, тільки на себе. Це стане у нагоді у наступних місіях. Монах заливає всіх чудово. Патріарх, що лікує тільки одну ціль, тут би не вивіз. Добре, що я обрав цей шлях розвитку для містика. А ще краще було б, якби це була монахиня. Мах помер, та й некродуг з імуном до магії впав. Тут вже масхіл мій повинен витягнути. Зараз врубимо вступний ролик наступної місії ще, і ви побачите дещо цікаве. Зв'язок із другою частиною гри. Там, де кампанії розпочинаються. Хоча це буде далеко не остання місія людей. Тож ви можете собі уявити, скільки всього ви пропустите у першій частині сюжету. Якщо не пограєте, звісно. Скептер був знищений без усяких церемоній. Просто роздавлений солдатськими чоботами. Більшість некростворінь тотчас впала на землю без ознак життєдіяльності, а ті, що залишились, були впольовані імперськими загонами. Під час битви імперії з мертвяками легіони проклятих викрали королеву Тоутера, спадкоємця престолу. Чутки про переродження Бетрезену лякали людей, тому ніхто не наважився рятувати зачаровану королеву через страх, що це невмовля Утер виявиться новим народженням того нечистивця. Переслідує викрадача, лицарі імперії наздогнали та вбили його у горах. Та королева та дитя зникли. Наступного дня слідопити виявили, що її тримають у місті гірських кванів. Ось воно, ось зав'язочка, що стосується Disciples 2. Королеву та Утера вже викрали, а це лише початок третьої місії. І тільки за людей, а ще й інші фракції. Хіба вам не цікаво? Вперед! На проходження кампанії перших Disciples. Насправді Утер – це класична модель перевертня з добра на лиходія. Він створив Артаса. Зразу видно, чим Блізи надихались. Пограли такі, ну ок, в нас буде Утер Паладином, а ще буде злий спадкоємець короля, у середині якого поселиться зло. Утер. Блізи скопіпастили суть сюжету, і зараз про Артаса знають усі. В той час, як сюжет Disciples, меншість олдфагів. Це мені здається трохи несправедливим. Може тому я і вирішив зробити це відео. Кинути таким чином свої 5 копійок у фонтан пам'яті. Наразі цей огляд підходить до кінця. Він вийшов більш ніж на годину.
Я вам показав всі 4 фракції всіх юнітів у грі. Але, щоб у вас був стимул зацінити все це на власні очі, окрім проходження кампаній, я навмисно показав вам лише частину нейтралів. Тут у грі ще є багато різних видів – орків, ельфів, варварів, тварин, босів, міні-босів і тому подібне, чого ви не бачили. А що ж там зі змаганням, спитаєте ви? Ну те, що Disciples 1 проти Disciples 2. Невже перші перемогли? Дивіться, чесно кажучи, на самому початку я трошки підсудив Disciples 1. Який такий бал за хардкорність через відсутність кнопки захисту? Це ж мінус! Так, згоден, та це бал зовсім за інше. Як ви могли побачити, Disciples 2 майже повністю за геймплеєм повторюють самі себе першу частину, оцю. І ота кнопка защити – це майже єдина відмінність. Тому бал за хардкорність Disciples 1 – це насправді бал за оригінальність. За те, що вони придумали все, в тому числі для Disciples 2. Увесь геймдиз, увесь геймплей. Звісно, може один бал за це і мало, та треба таки підмітити, що графіка Disciples 2 випереджає першу частину. Хоч і не по всім юнітам. Таким чином, оригінальність проти графіки у цьому випадку урівнюється. А ось за що я насправді хочу додати балів Disciples 2, так це за ельфів. Так, вони багатьом не подобаються, так, можна було б деякі моделі з них намалювати краще, бо Ламберт пішов, але у цілому вони мені подобаються. Їх місто, геймплей і взагалі цієї фракції дуже не вистачало Диса. Ще борків зробив, взагалі було б круть, ех. 5 балів за ельфів, і ще 5 за кращу графіку у цілому, не по окремих юнітах, якщо судити. Це як видача балів за розрішення екрану. Хтось скаже, 5 – це мало. Та згадайте, що в нас графіка вже протистоїть оригінальній ідеї у геймдеві, яку друга частина повторює у всьому, навіть у менюшках інтерфейсу. Це відео я робив доволі довго. Насправді воно складається з десь 100, а може 200 міні-роликів, які я скаплював, рендерів та сортував, і потім змішав і змонтував все в такий ось борщ. Огляду на одну годину. Борщ – непогана назва для українського відосу. Може колись я зроблю серіал оглядів з такою назвою. А якщо вам ця страва сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь. Та напишіть, чи потрібно робити огляд на Disciples 2, чи 3, чи якоїсь іще гри. Насправді я взагалі сумніваюся, що цей відос на першу частину гри хтось знайде. Ну до зустрічі!